Ну, для мене особисто це святкувати Різдво зі всім православним християнським світом. Україна завжди була європейською державою, ще починаючи з часів козацької доби. І я дуже щаслива, що ми можемо святкувати саме 25 грудня, так як і весь світ. Ми чекали цього свята, радіємо, зустрічали разом з нашою українською спільнотою і зі всім світом, тому мира, щастя і перемоги нам всім у цьому році. Ну, це правильно, на мою думку. Це правильно, тому що цивілізований світ, вся Європа, і не хочеться ніяких асоціацій з країною-агресором. І не хочеться відзначати, як вони зараз там відзначають або відзначали. Тому ми з Європою, з цивілізованим світом, і Бог з нами. Сьогодні всі українці разом, всі ми зустрічаємо Різдво разом, в одну дату, як одна велика родина, як одна нація, як одна єдина країна. Час напередодні Різдва, час найдовших ночей у році. Але вже завтра день починає зростати, світло починає перемагати, світло стає сильнішим. І крок за кроком, день за днем, темрява програє. І зрештою темрява програє. Зло програє. Сьогодні це наша спільна мета, спільна наша мрія. І саме за це сьогодні наша спільна молитва. За нашу свободу, за нашу перемогу, за нашу Україну. За день, коли всі ми зможемо зібратись вдома у мирний рік, мирного Різдва. І скажемо одне одному: Христос народився.